Le temple. Що це було? Таке питання виникло у тисяч українців. У середу ввечері над Києвом та областю запалало небо. Буквально на секунди, але спалах був надзвичайно потужним. Я ввечері повертався додому і проїжджав якраз по дамбі. Там таке гарне місце, озеро. І в мене по дроту була підключена з телефона музика в автомобілі. І тут раптом таке сяйво. Яскраво. І в мене замовкла музика, хоча це був не кінець пісні. І я такий думаю, 2 секунди, і зараз буде капець, буде вибух. Але звуку вибуху далі не було. Натомість заревіли сирени. У Київській області та столиці спрацював сигнал попередження про повітряну небезпеку. Що це було? Перші години після інциденту – самі здогадки. Столична влада припустила, в Україні міг упасти списаний супутник НАСА. Американська агенція пізніше це спростувала. Цього тижня Космічне агентство США оголосило, що знятий з експлуатації супутник вагою 300 кілограм увійде в атмосферу в середу. Але Роб Маргетта з управління комунікацій НАСА сказав BBC, що супутник ще перебував на орбіті в той час, коли спостерігали спалах. Не кінець світу, не інопланетяни, не російська ракета. Державне космічне агентство розставило усі крапки над «і». Зазначили, яскраве зарево – це метеор. Його зафіксували о 21:57. Епіцентр падіння – Київська область. У головній астрономічній обсерваторії повідомили деталі. Боліт цей півнеба прочертив буквально за 2 секунди. Тобто, якщо врахувати, що це десь на висотах 20, 30, 40, 50 кілометрів, то це швидкість десятки кілометрів за годину. Тобто, не супутник і не балістична ракета, це не може бути. Єдине пояснення – це метеор. Однак бачили цей метеор не лише в Україні. Яскравий спалах у небі зафільмували навіть із території Білоруси. Так як він досить яскравий був, то, звичайно, на висоті в 30 кілометрів він може бути видно на сотні кілометрів навкруги. Ми з друзями намагались оцінити розмір плюс-мінус, приблизно. То це десь брила кам'яна, скоріше за все, десь вагою в декілька, можливо, десятків кілограм. Тобто 50-100 кілограм, скоріше все, не більше. Найімовірніше, спалах стався через падіння метеора з потоку лірит, зазначили у Державному космічному агентстві. Додали, ліриди, коли проносяться атмосферою, не залишають довгих вогняних слідів. Їм властиві яскраві спалахи, схожі на вогняні кулі. Це справи космічні, а не військові, додають у наших Збройних силах. Повітряні сили не займаються небесними тілами, я скажу так. Повітряні сили займаються відбиттям російської агресії. Це несподівано було для всіх. Ми зрозуміли так, що є така інформація, що є така от ситуація позаштатна. Безумовно, повітряне командування «Центр» оголосило повітряну тривогу. Протиповітряна оборона того вечора в регіоні не працювала, додають військові, а тривогу оголошували, аби убезпечити цивільних. Так, вмикнулася повітряна тривога якраз вже після спалаху, тому що, тобто, щоб це не було, але все одно краще, щоб люди перебували в укриттях. Ну, відповідно, якщо це був боліт або метеор, уламки також могли зашкодити певним чином людям. Минулося без постраждалих і без паніки. Якось інтуїтивно відчула, що все окей, я не знаю, як це пояснити. Може, це був, як, я не знаю, як спалах надії на нашу перемогу. Натомість уже за хвилини після зарева українці почали глузувати над космічним гостем. У мережі сотні мемів і відео. Гумор рятує, навіть під час війни. Наші чи ні? Скажи, паляниця. Ми літіли на учення. Точно не москаль? Сергій Барбо, 5 канал.